Впродовж цієї інформаційної години будемо спілкуватися про нічний обстріл Російської Федерації в чергове по столиці нашої держави, також літаки як захист всієї країни від ударів, ну і про традиційну токсичну Угорщину. Про ці та інші події будемо спілкуватись із Данилом Павличенком, експертом при Верховній Раді України. Пане Данило, мої вітання, слава Україні! Героям слава, доброго вечора! Так, тож, власне, розпочнемо із нічної атаки ворога, ракетної атаки ворога. В ніч на 16 травня Росія витратила на чергову масовану атаку по Україні щонайменше майже 120 мільйонів доларів. Вночі ворог випустив по Україні 6 ракет аеробалістичних, ракет «Кинжал» вартістю 60 мільйонів доларів, 9 крилатих ракет «Калібр». Це трішки більше, ніж 58 мільйонів доларів, 3 балістичні зенітні ракети. Типи наразі також уточнюються, а також 6 ударних БПЛА типу «Шахет-136-131» і 3 БПЛА «Орлан» та «Суперкам». Загальна вартість всіх БПЛА складає також близько 600 тисяч доларів. Зараз там детальну статистику наші глядачі бачать на власних екранах. Але якщо говорити, зокрема, от про цю нічну атаку, так, 120 мільйонів доларів витратила Російська Федерація. Це найдорожча рекламна кампанія насправді для західного ППО. Але тим не менш, чи можемо ми говорити про те, що от фактично нічна робота протиповітряної оборони на Київщині, вона вкотре розбила от російські сподівання, навіть такі вихваляння про наміри тягатись на рівні із НАТО? Абсолютно, абсолютно розбила. Тобто ми говоримо про те, що єдине, що залишилось, знову ж таки, ядерна зброя і відповідний шантаж. Тому що до цього нам постійно повторювали про неможливість взагалі збиття балістичних ракет «Кинжал», що це передова зброя, жодне ПВО не може її вразити. І дійсно Україна потерпала від «Кинжалів». Ми, на жаль, знаємо випадки не одного влучання військової частини цих ракет на початку війни, коли наші сили протиповітряної оборони відкрито говорили про те, що, на жаль, вони не мають жодного обладнання для того, щоб боротися з такими ракетами. Тому єдиний механізм – це просто залишати території військових об'єктів для того, щоб мінімізувати можливі жертви серед військових. Сьогодні в Києві дійсно було дуже гучно. Більшість киян взагалі не пам'ятають, коли так активно працювали сили ПВО. Було дуже багато пострілів і з систем ПВО наземних. Були винищувачі повітря, це було чутно, вони постійно літали. Тобто дійсно була дуже потужна атака. І говорять ще про те, що вона відрізнялася одночасністю. Тобто росіяни максимально в короткі строки випустили велику кількість ракет для того, щоб силам протиповітряної оборони було важче оперувати і збивати ракети. Але це дійсно просто чудовий результат. Тобто всі там з 18 було вражено. Звичайно, є певні ушкодження і Україні потрібно це показувати, в тому числі міжнародним партнерам, що незважаючи на якісну роботу ПВО, є постраждалі об'єкти, є постраждалі люди, тому що уламки все одно падають, вони є вогненебезпечні, потрапляють в автомобілі, в якісь бази зберігання пального і іншого. Але в цілому це величезний удар, в першу чергу, по російській пропаганді, тому що, враховуючи риторику російських воєнкорів і російських посадовців, таке враження, що Міністерство оборони Росії вже сумнівів не залишилося, що їм просто немає чим тягатися в плані військового потенціалу озброєння НАТО і Російської Федерації. Єдине, що залишилося, це пропаганда. Тому навіть сьогодні лунали якісь месенджі в російських ЗМІ про те, що такі одна з ракет вразила систему «Патріот», був вибух і все інше. Але, ну, як київлянин можу сказати, що дійсно було чути, що лише працювало ПВО, ніяких гучних влучань, вибухів не було. Тому відверта брехня і чергова крапка, скажімо так, в величезній машині російської пропаганди. Власне, відколи патріоти на захисті українського неба, то росіяни запустили 7 кинжалів, і ці 7 кинжалів було успішно збито системами протиповітряної оборони «Патріот». Власне, хотів запитати, оцей 100% результат збиття, чи стане він ще одним аргументом для наших міжнародних партнерів поставити Україні ще більше систем ППО «Патріот»? Будемо сподіватися, наразі бачите, йде комплексний підхід, тобто ми не можемо говорити, що сили ПВО – це просто розташування систем «Патріот». Тобто це так само мають бути і винищувачі, які можуть боротися з іншими класами ракет, безпілотників. Це так само можуть бути частково ті «Аріс-Т», інші установки. Але, звичайно, питання в збільшенні кількості як самих комплексів, так і ракет. Тому що, знову ж таки, це підхід до використання. Колись сили протиповітряної оборони розуміють, що в них є певний запас
снарядів і ракети, вони можуть черговий раз не задумуватися з приводу там вистрілу для знищення об'єкту, додає, скажімо так, впевненості в їхній роботі. Тому будемо сподіватися, ми ж з вами бачимо вчергове, що коли політичне керівництво України виїжджає за кордон і має зустрічі з міжнародними колегами, якраз найбільше підгорає у росіян, і вони починають масові обстріли України. А насправді Україні це допомагає. Допомагає в тій частині, що черговий раз можна іноземцям продемонструвати, що, на жаль, жодних позитивних змін в діалозі з Росією бути не може. І єдиний аргумент – це лише наявність потужної зброї, потужної української армії. Також важливо обговорити і реакцію з боку Офісу Президента на черговий ракетний терор. Зокрема, радник керівника Офісу Президента Михайло Подоляк прокоментував нічну атаку російських ракет та дронів на Київ, зазначивши, що таким чином Росія привітала у столиці спецпредставника Китаю із питань Євразії. Пропоную трішечки тут побудувати наш з вами діалог на певних припущеннях. Власне, якби ці ракети влучили, чи могли б бути якісь певні висновки для спецпредставника, зокрема для Сі Цзіньпіня, також, що Росія може перемогти у цій війні? Абсолютно не думаю, що це можна було так сприймати. Я думаю, що Китай – один з тих учасників міжнародної спільноти, які найкраще обізнані в реальному стані військово-промислового комплексу Росії. Тобто мова йде не лише про якісь тактичні успіхи, мапу ведення бойових дій, а і про запаси озброєння, і про ті заводи, які можуть поновлювати це озброєння. Я впевнений, що в Китаї нещодавно ж була презентована загальна стратегія розвитку військово-промислового комплексу Китаю на 10 років, якщо не помиляюсь, чи до 2030-го. Вона однозначно враховує потенціал сусідніх держав. Скоріше за все, Китай має повне розуміння, на що спроможна Росія, і відповідно розуміє, що самостійно вони не можуть абсолютно ні поновлювати свій арсенал, ні виготовляти щось нове. Тобто ми з вами бачимо, що якщо це кінжал, це була одна з самих новітніх ракет, яка презентувалась як надпотужна на найближчі роки, і вона вже втратила свою актуальність. Тобто збиття 100% – це говорить про те, що просто немає сенсу витрачати кошти на цю ракету. То про яке тоді озброєння з боку Росії, який потенціал можна говорити? Думаю, що Китай ілюзії не мав, і навіть якби було влучання, це б дійсно розцінювалося не як якусь перемогу російської армії, а скоріше просто як погрішність, можливо, комплексів протиповітряної оборони, які мають на це право. Тобто у всіх технічних характеристиках будь-якого комплексу закладається певний відсоток погрішності там, на якісь збої, погодні умови, людський фактор і інші складові. Якщо я не помиляюсь, то спецпредставник Китаю відвідає Україну, відвідає Російську Федерацію і декілька країн Європи. І от, власне, після цих візитів, чи можемо говорити про те, що, зокрема, в Китаї вже буде розуміння того, що Росія програє у цій війні, і подальша його міжнародна політика буде також ґрунтуватися, власне, і на поразці Російської Федерації? Політика Китаю вже базується на тому, що Росія не переможе. Тобто, якщо першочергові варіанти розглядалися саме як можлива перемога там приєднання частини України, Білорусі, розширення території Російської Федерації, то зараз вона вже базується на тому, щоб зберегти хоча б наявний територіальний устрій Російської Федерації. Відповідно, всі ці аспекти враховуються, і ми бачимо, що Китай намагається максимально загальмувати воєнні дії шляхом мирних перемовин. І Європейський Союз і Сполучені Штати це бачать, і наголошують Україні вчергове, що будь-які намагання мирних перемовин наразі – це лише замороження конфлікту, не вирішення ситуації, а лише затягування і час для можливої мобілізації Росії для подальшого відновлення воєнних дій. Але, як ми з вами неодноразово говорили, Китай в будь-якій з цих ситуацій має свої переваги. Тобто у разі, якби Росія мала успіхи на полі воєнних дій, відповідно, Китай має більш дешеві природні ресурси, інтеграцію додатково в економічні складові підприємства, в право власності на нерухомість, на земельні ділянки, на все інше на території Росії. Тому в будь-якому випадку Китай залишається переможцем в цій геополітичній ситуації. Ну, в будь-якому разі Китай вже користується тим, що Росія зазнає певних поразок на полі бою, викуповує вже російську сировину значно дешевше, ніж було раніше.
Але, власне, якщо говорити от про подальші дії Китаю, тому що ми багато там робили припущень в етері також з політичними експертами, коли може відбутися там телефонний дзвінок Сі Цзіньпіня до Володимира Зеленського. І більше схилялись до того, що це все ж таки відбудеться влітку, але це сталося доволі швидко і доволі несподівано. Вже кілька тижнів тому вони, власне, поспілкувалися. Які подальші дії від Китаю слід очікувати як по відношенню до Російської Федерації, так і по відношенню до України? Фраза, яку ми постійно чуємо останнім часом, відповідає на ваше запитання, це побудова нової архітектури світової безпеки. Тобто ми говоримо про те, що Китай буде намагатися залучити до коаліції своєї якомога більше прилеглих країн. Ми з вами чули постійно, що Казахстан веде активний діалог, знову ж таки, з Китаєм, інші сусідні держави. Тобто Китай буде намагатися об'єднати ці країни на противагу Європейському Союзу, на противагу Сполученим Штатам Америки. Відповідно, заманюючи їх так само економічним розвитком, доступом до робочої сили, технологій, виробничих майданчиків і всього іншого. Тому фактично просто буде переоцінка країн, які мають глобальний вплив на світову економіку, грубо кажучи, ті самі там G7, які постійно у нас на слуху, в яких раніше Росія фігурувала як беззаперечний лідер, один з беззаперечних лідерів, наразі вони втратять цю позицію, і Китай захопить її ще більше. І, відповідно, зможе диктувати додаткові вимоги і пропозиції для країн, які захочуть співпрацювати з Китаєм. Єдине, що тут важливо розуміти, в тому числі і для України, що ніякої побудови демократичного суспільства в коаліції з Китаєм бути не може. Тобто це будуть або намагання побудувати виключно ринкові відносини, коли Китай буде мати певні преференції чи з геополітичного розташування держави-сусіда для, можливо, експорту товарів, для отримання якихось корисних копалин чи іншого за пільговими цінами, або буде так само через певний період після пробного такого економічного задурювання намагатися включити фактично під повне керівництво комуністичної партії Китаю. Тому це такий монстр, який буде намагатися стримувати, якого будуть намагатися стримувати як Європейський Союз, так і США найближчі десятиліття, і який фактично буде, скоріше за все, в питаннях особливо Тайваню, Індії, сусідніх держав, перебирати на себе якісь можливі функції агресора в тих чи інших питаннях, і варто очікувати, що його політика буде більш агресивна, ніж була до цього. За риторикою Китаю ми продовжимо стежити і, зокрема, обговорювати в наших прямих етерах. Окремо хотів би також підбити підсумки візиту Володимира Зеленського до країн Європи. Завдяки цим підсумкам також ми розблокували для себе нову опцію в плані військового постачання допомоги – це далекобійні ракети. Їх постачатимуть Україні і Велика Британія, і, власне, Франція. І також активно йдеться мова про F-16. І, зокрема, радник міністра оборони України Олексія Резнікова Юрій Ісак назвав кількість винищувачів F-16, яку Київ сподівається отримати від союзників. Про це він сказав виданню «Політико». За словами Сака, Україна хоче отримати від 40 до 50 F-16 в цілому, сформувавши 3 або 4 ескадрилії для захисту свого неба від російських бомбардувань. От якщо говорити, зокрема, про захист українського неба від російських бомбардувань, то цієї ночі ми побачили про те, що Київ захищений. Київ реально захищений, збиваються кінжали, збиваються калібри, і збивається фактично інша зброя, яку продовжують запускати там росіяни, так, і ракети, і, власне, безпілотники. Але в суботу ми бачили вибухи на території Хмельницької області, в неділю ми вже бачили також вибухи в Тернополі, власне, і є ряд інших прифронтових міст, де систематично також відбуваються обстріли. Чи вдасться нам найближчим часом переконати наших міжнародних партнерів в тому, що F-16 насправді конче необхідні Україні для того, аби створити от саме той комплекс протиповітряної оборони, про який ви говорили, щоб вберегти українські міста і українців від російських терактів? Це питання рухається давно, ми з вами ще з минулої осені його обговорювали, і починалося все з того, що ні, звичайно, про винищувачі говорити неможливо, як це було із танками, врешті ми їх отримали. Але ближче до кінця року пішов діалог про те, що можна обговорювати постачання винищувачів, але питання навчання, забезпечення логістики, інфраструктури займе час. От якраз в нас вже середина травня, тобто фактично півроку 2023-го пройшло, і з вчорашнього дня, після зустрічі президента з прем'єром Великобританії і з президентом Франції, ми чули про те, що і одні, і інші готові вже
готувати українських пілотів для керування F-16. Відповідно, це той крок, який має зайняти приблизно ще півроку. Ці всі підготовки, якісь, можливо, документальні аспекти юридичні. І ми можемо говорити про те, що на кінець року або на початок наступного року Україна дійсно може отримати ці винищувачі. Тому тут питання розрахунків, скоріше за все, сил ПВО по черговості об'єктів. Ми розуміємо, що у росіян є два підходи до нанесення ударів. Перший стратегічний, коли вони це роблять дійсно по інформації про наявність певних складів або адміністративних будівель. Другий – це просто ефект хаосу, коли вони залякують українське населення, стріляючи хаотично в якісь житлові будинки і інші складові. Звичайно, військові в першу чергу розглядають захист категорії перших об'єктів, тому що від них і більше шкоди в плані там вибухових хвиль і іншого, і в підриві саме кількості складів боєзапасів для України. Тому, наскільки є розуміння, зараз намагаються максимально перекрити оцю першу хвилю, тобто захисту стратегічних складів, захисту адміністративних об'єктів. Ну, Київ, ми просто розуміємо, що столиця завжди захищається більше, ніж інші міста. Але дійсно, от, ну, було неприємно чути, коли от була інформація по Хмельниччині, тому що ну, це писали, що просто шахеди потрапили. Тобто видається, що від шахедів ми вже точно мали бути захищені. І дійсно було якось дивно чути, при тому, що ми тут є інформація, що збивались навіть балістичні ракети. Тому, скоріш за все, просто дійсно не вистачає в Україні і фізичної можливості підготованих військових, які можуть забезпечити це все, і кількості снарядів, все іншого. Але однозначно все рухається в позитивному напрямку. Тому ми сподіваємося про те, що за кожною такою активною хвилею іде певне затишшя, тому що Росія знову накопичує ресурси. І якраз за ці періоди затишшя Україна отримує додаткову допомогу, додаткові транші. Ми з вами чули, що Америка вже говорить про те, що останній транш на 2,5 мільярда закінчується, вони вже обговорюють особливості нового. І то, що Європейський Союз готує додатковий транш на 500 мільйонів. Тому, скоріш за все, це якраз буде спрямовано і на посилення лінії фронту в частині наступального озброєння, і на посилення ПВО в частині захисту території. Власне, Олексій Резніков минулого року в одному з своїх інтерв'ю зазначав про те, що питання надання Україні бойової авіації – це питання політичних рішень. І під час оцього візиту Володимира Зеленського до Великої Британії ми почули про те, що Велика Британія готова навчати українських пілотів. Ви про це також зазначили. Чи можемо ми в контексті цього казати про те, що ці політичні рішення серед лідерів західних країн вже назріли? Вони вже є фактично. І в подальші візити Володимира Зеленського лише сприятимуть формуванню цієї авіаційної коаліції? Подальші візити президента, звичайно, сприятимуть, але в першу чергу сприятимуть успіхи військовослужбовців. Тому що ми з вами розуміємо, що якби не було успіхів на фронті, то будь-які політичні візити заходили в глухий кут. Тому що світові лідери говорили про те, що, ну, бачите, все одно, незважаючи на нашу допомогу, у вас погана ситуація на фронті, все одно ви втрачаєте території, давайте рухатися і говорити про питання діалогу. А коли у нас дійсно є великі успіхи на лінії фронту, то, звичайно, це лише посилюється політичною позицією, і тоді можна дійсно мати такі позитивні наслідки. Ми з вами бачимо, що то, чим нас лякала постійно Росія в частині виснаження наших партнерів з допомогою, завдяки успішним діям з оборони, в тому числі Бахмуту, в тому числі в інформації про те, що українські військовослужбовці відвоюють вже території навіть на цьому складному напрямку, як воно підсилює бажання європейських лідерів підтримати Україну і надати більше зброї. Тому що вони розуміють, що це переломний момент, що якщо, щоб цей момент все вчинити правильно, то і їхня позиція буде сильніша на світовій арені. Ну, окремо я пропоную також поговорити і про ту ложку дьогтю у цій діжці меду. Це про Угорщину, яка, власне, заблокувала виплату 8-го траншу коштів з Європейського фонду миру в розмірі 500 мільйонів євро на озброєння, яке держави-члени Європейського Союзу передають Україні. Будапешт заблокував рішення, нібито зажадавши гарантії, що Європейський фонд миру не буде використовуватись у майбутньому виключно для допомоги Україні. От, власне, те, що Угорщина заблокувала оцей транш. Про що це може говорити? Про те, що угорці будуть продовжувати торгуватися з країнами Європейського Союзу для того, аби також отримати якусь певну грошову вигоду в цьому питанні?
Угорщина, давайте все-таки поки що не ототожнювати угорське населення з Орбаном і з його політичними елітами, які його оточують. Тому що, на мій погляд, виглядає не зовсім коректно, коли політичні лідери Європейського Союзу говорять про те, що якщо Угорщину щось не влаштовує в зовнішній політиці Європейського Союзу, то їх ніхто не тримає, вони можуть вийти зі складу Європейського Союзу. Це, знаєте, якби нам в 2013 році казали, що ототожнювали українців з Януковичем і казали, що от якщо ви всі такі, то не треба ви нам в Європейському Союзі, робіть собі, що хочете. Це лише підтверджує ту позицію, що зараз останнє коло, яке виявляє найзапекліших партнерів і залежних від Путіна осіб. Тобто якщо політичні лідери якоїсь держави зараз продовжують діалог про мир і інше з Путіним, незважаючи на те, що весь світ цивілізований підтримує навпаки наступ України, це говорить лише про те, що ці люди фінансово залежні з ним, на них є відповідні компромати, зв'язки і все інше. Тому ми повертаємося просто до питання того, що Європейському Союзу і Сполученим Штатам Америки потрібно вирішувати питання не з угорською державою, не з Угорщиною, а безпосередньо з Орбаном. Тому що не залишили жодних сумнівів про його корупцію, причетність до грошей там від нафтових, газових потоків і всіх інших оборудок. Ми з вами чудово, думаю, сколихнула з вчорашнього вечора українців новина про те, що голова Верховного суду попався на хабарі 2,7 мільйона доларів. І ми з вами вже сьогодні чудово побачили, як антикорупційне бюро оприлюднило відео, фотозаписи і все інше. Я не думаю, що для європейських і американських спецслужб не є можливим виявити там офшорні рахунки Орбана або якісь афілійовані до нього компанії, які мають причетність до корупції. Просто це треба гарно подати і дійсно коректним юридичним чином усунути цю особу, яка є фактично повністю залежною від чинної російської еліти, від керування європейською державою. Пане Данило, наразі дякую вам за те, що були разом із нами. Друзі, нагадую, Данило Павлученко, експерт при Верховній Раді України, детальніше говорили про нічний обстріл та інші важливі події для України.